Ми, звісно, будемо проводити різноманітні акції, різноманітні теж ночі в музеї. Але я думаю, що основне не тільки це. Ми будемо проводити дослідження, які допоможуть людям краще дізнатися себе і краще зрозуміти своє місто. І от я думаю, що оця можливість і можливість відчути це місто – це найбільш цікаве, що тільки може бути. Для чого і потрібні, в принципі, музеї? Для того, щоб в нас було відчуття того, що наше життя, воно не проходить марно. Що наше життя, воно комусь потрібно, наш досвід, він комусь потрібен. І ми бачимо, що це зберігається, а не зникає просто так. Це повага до самих себе. Ну, серед головних планів на майбутнє, це, звісно, продовжити створювати експозицію, тому що на сьогоднішній день вона ще не повністю завершена, і ми хочемо розширюватись.